Алло. Алло. Чуєш мене? Да. Ну, все прекрасно. Як тобі фінал узрів? Ух, это было что-то просто невероятное. Вот команды Мумьей, которые просто... Я не понимаю, как они заточили вообще эту игру. Со счета 10-5, потом проигранная пистолетка, плюс 3 раунда и Та просто там провал. дві пістолетки ми програли. Да. Просто-напросто програли дві пістолетки. Ну да, в принципі, я сидів там за спиною в помсті, бачив все, що відбувалося. Ну, та, за першу сторону тащили просто нереально. Єко там давав такі розклади, ну прийшли за атакою, і от щось почало не получатися. 13-й раунд взяли, а там далі раунд за раундом почав йти назад. Ну, ти зараз нахилитаєшся чи ні? Да, Ну, в буферинг. мене пише буферинг гейм, так. Сейчас прогрузится немножко. Так, да, звісно, турнір чіткий. Надіюся, фінал буде не менш чітким, ніж фінал лузерів. Йоха, не вибач. Все, пофіксив я звук. Вроді би все в мене нормально працює. Можна дивитися. Гранд-фінал. До речі, дуже якось швидко закінчиться все рівно такий турнір. Я думав, що буде десь до третьої ночі, але все-таки зараз тільки півдругого. І вже починається гранд-фінал. Починається пістолетка, і що? Зараз ми бачимо. Що відбувається? Атака буде пробувати стягуватися зараз на Б. Є вже тут ТТТ, буде пробувати виходити першим. Ну, походу на флешку буде чекати зараз від своїх тімейтів. Тут, до речі, вже контролить Дерік Роуз. Ну, і позиція в нього досить хороша зайнята. Підірвали Інферно, 31 хелс в нього залишився. Ну, ця атака зараз верхній теж стоїть. Чекають на якусь, походу, определену секунду і будуть вриватися. Вилітають, ребята. Ну, Дерік Рос, до речі, непогано зараз приймає 59. Ой, залетіли, просто розгриз. Його спецназик робить мінус. Деніс мінус ТТТ. Казнітель, мінус 2 від казнітеля. Ой-ой, хорош, вбиває Вагмана, вбиває Рара. Спецназик підключається, вбиває Андрія Фомум, походу, Матео. Ну і дивись, вандал просто забирає останнього тіпочка. Перша пістолетка за командою CodeGeass. Ну, в принципі, мам не привикати до програних пістолеток і виграних матчів. Тому я думаю, що все-таки треба дивитися і далі, і побачимо там багато цікавого. Ну там Дерік просто облажався, не було нікого почти, хто виходив із стежки. І от вона. От он ключ побіді просто був. На пістолетці. Нужно було пивок. Чтоб забирали. Так, Дерік Роуз. Знову зайшли на Б. Ну, то зараз дивлюся, всі троє гравців команди Мум дуже далеко від планту Б і всіх трьох ЮСП. В принципі, девайса ще ніхто ніякого не знайшов. Тут ТТТ мінус 0, але ТТТ був з ЮСПом, він там залітав у план Б, робив перший мінус, походу на АВП збирає бабки. Ну і муми, походу, не будуть вірватися, будуть старатися грати на мінус. А ні, все-таки двоє рішили зайти, і тут Матео на парапеті залишився, буде чекати вихід з нижньої тешки або мідла, вибити девайс хоче. Все-таки біжить сейвити, цікаво, що він там сейвить, юз? Ні, він біжить вбивати. А, на Титаніку, ну але все-таки нікого він не виб'є. Да, не зустрів він там нікого, другий раунд за командою CodeGeass. От, кстати, хочу сказати, в Матео якась є фортова монетка. Сьогодні три рази він кидав її переді мною, я бачу, як там оприділялися то карти, то сторони. І напостань вибирає, коротше, герб, і цей герб падає. Ну, от останній раз, от тільки що, ну, ми стояли на перекурі, він кинув монетку, вона ще з такою інтригою впала спочатку на одне ребро, потім на друге, потім почала крутитися, типу, як дзика, знаєш. І тут, коротше, опять падає герб. Ну, опять підходить у нас атака на план Б. Ну тут, в принципі, має бути без особливих якихось проблем, тому що слів від мумів. Це, до речі, напевно, перша гра за сьогоднішній турнір, коли вони, програвши два раунди, на третій не закупилися. Ну, Вагман залишається один. Вб'єт він Інферно, мені кажеться. Вб'єт він Інферно. Третій раунд. Ну так, да, третій раунд зараховується в актив команди CodeGeass. Ну і тепер береться зараз бай, перший оружейний раунд в цьому гранд-фіналі. І дивимося,
хто тут цікаво, мені за ВПЛ атаки зараз грає. Ну, з Завіком Вагман, походу, буде грати в захисті, а хто ж грає в атаці? Чи атака взагалі без ВП? Да, атака без ВП. Казнітель вже робить перший мінус, відкриває. Буває Матео. Ой-ой-ой, а Інферно робить ще один мінус, буває РРА. Є на просвіті тут чувак, є інфа, виходить з 15 через парапет, робить мінус. Вагман, до речі, за ВП все-таки поставив мінус, поставив хедшот Вандалу. Ну і ситуація 4-2, в більшості зараз атака, і тут, я думаю, все-таки треба сейвити зараз гравцям команди MoveUA, тому що раунд такий от жорсткий. Під Деніса залетіла хаєшка, 63 кілса в нього залишилося, да, от і біжить Деніс ще сейвити. Тут, до речі, два Деніса. Деніс Смайл і Деніс Роуз. Я щось клацаю, клацаю на постоль, наклацуюсь на защита Деніс, блін, думаю, блін, де ж цей другий? Дерік. А, да, Дерік, сорі. Я ще, короче, пше, блін, не чахлю. Ну і тут казнітель, до речі, зараз буде виходити на одного з гравців захисту. Да, робить мінус, що вибиває з Деріка девайс. Так. Четвертий раунд за атакою. Ну і хочу сказати, подивися зараз на статистику гравців. Казнітель 10 на 0, у нього статистика 6 на 0 в Інферно, 3 на 0 спецназіка, ТТТ 3 на 2 і 2 на 1 Вандала. Ну а в команді MoveUA 1 на 3 в Деніса, Вагман 1 на 4, 1 на 4 Дерік, Матео 0 на 3, ну і 0 на 4 РРА. Ну то поки що біос розійшовся. Скажімо так, от якраз прийшов той час, коли от всі такі от більш-менш... Мінус 2 вже, як мінус, смотри. Да, дві голови, до речі, залетіли. Ну а MoveUA просто поджадять чотиром на СБ, як би теж. Будуть виходити на длину, тут, до речі, вже казнітель зайняв позицію, є інфа. Ну і Вагман з тімейтом, з Матео, будуть пробувати виходити через парапет. Є, до речі, девайс Вагмана. Конопляночка чекає банку. Спецназик должен сейчас убивать двоих. Ну, одному. Ой, яка це помилочка. Буває у Матео, підіймається ще один девайс. Два девайса будуть зараз, напевно, мати, ну ТТТ тут робить, до речі, мінус Вагман, один в три ситуація. І ще один вибиває. Ну треба ховатися, тягнути час. Ні, Кидарик перестрілює. Ні, ну і перший раунд за мумами. Ну от муми і взяли свій перший раунд. Як думаєш, будуть зараз набирати і далі? Та ні. Ну, дивимося, як це все буде відбуватися. Бачимо, що вся атака зараз виходить на ноль. Ну і піджимається длина. Ой-ой-ой, три тіпа будуть приймати длину і... Спалилися. Туди атака вже точно не піде. Так же в тешки лежить дим у нас. Ну, смотри, стягивается у нас. На Б? Да, на Б, ребята. На Деріка. Казнитель ложит еще дым на отходе. Ну и дивимся за Дериком. Стоит он за Стариксом. Позиция у него достаточно такая хорошая. Летит одна флешка, все, есть инфа, и дивимся. По-моему, стягивается уже все. Да, стягивается. Дерік робить мінус один, биває Вандала, ТТТ биває Деріка. Ну і все, зайшли, в принципі, спокійно на плент зараз. Ставиться бомба. 4 в 4 ситуація. Спецназик зловив флешку. Ой, спецназик, хорош, буває Матео. Мінується, по-моєму, бомба, ой-ой-ой. Чи ні, ні, не мінується. Казнитель мінус Вагман. Ну і РРА помирає теж в пленті. П'ятий раунд за командою CodeGeass. Ну і в принципі впевнено себе зараз показують. Ну хоча ми тільки що не вже бачили в фіналі лузерів, що от такі рахунки як 1-5 поки що нічого не означають. Навіть 10-5 нічого ще не означало. Це точно.
Тут Матео Шіті, камбекери. Їхня команда. Піджимається знов длина. Денис поіграв. Ну і вандал з ТТТ якраз виходять сюди. Ой-ой, ТТТ робить мінус. Рара вбиває вандала. ТТТ мінус рара. Мінус 2 вже від ТТТ. Є тут ще один гравець. Матео робить мінус ТТТ. Казнитель вбиває Деріка. Ну і Деніс один залишився. Да, розбирається абсолютно всі. Шостий раунд за Кодгіз. Ну і дивимося. Не було респов у Кодгіз. Ніяких взагалі. Но все равно грають вдвоєм через стежку. Наверное, это уже раунд идет на Б. Что-то кажется. Так. Вдвоем наконец-то заняли уже Момо и Зик. И не взорвали они все-таки. Мидл. И я то, что я обратно назад. Ну, до речі, вандал з Інферно грає зараз під верхньою тешкою з сплентом. Чекають нам піджим. Ну, а тут поки їхні троє тімейтів віджигають. І помаленько, напевно, будуть стягуватися зараз. Дивись, виходять просто троє длину. Так, не фейкують просто, напросто. Ну, і дивимося за защитою. Стягнувся Деніс, Вакман один залишився в пленті Б. І на нього, напевно, зараз і будуть виходити. Так, да, Вакман вже навіть така от у нього позиція. Ну, не... Ні, все-таки дивися, до кінця дочекався, буває інферно, буває ще вандала, і це другий раунд за командою MUMUA. Все-таки Вагман, ну там ще одна би секунда, і він би, я думаю, вже пішов без плента. 100%. Ну, 6-2. Так. 2D, по-моему, делают, да, 2D делают у нас в центре, ребята из MUMUA. Савиком. Да, Вагман смотрит восьмерочку. Прилетает дым и все. Распадается 2D. Что же у нас? Зигзаг будет делать, наверное, атака. Да, зигзаг на Матео. Открывается на Матео, Матео слепой здесь забирает казнитель. Матео, Вагман, казнитель. Ой-ой-ой, Вагман мінус 2, буває ще з пистазіка. Ну, ну і що далі? 3-3 ситуація, але 3-4. Да, ловить Дениса, взагалі непонятно, що він там делав. І що? Стяжка? Нет, не стяжка від мумов. Непонятно, що делають муми. Не уходять на длину, як я розумію. Де вже Вагман на рекламі. Смотрить він зигзаг. Ну, Вагмана зараз можуть зафлешити, там, до речі, можна дати нормальну флешку, дивимося за Вагманом. Ну, ТТТ должен починати, ой-ой, Вагман вбиває тут. Все, мінус Вагман, ну і ситуація 2 в 2, в принципі, по кільцах ситуація майже ідентична. Зафлешений Рара, заганяють його назад в плент, Дерік Роуз робить мінус вандал, ну і ситуація 1-2, ТТТ піднімає плент. Ну і дивимося, чи буде тащити цей раунд. Один от него и в 1-1 ситуация. 13 кілців, типа. И хорош, ТТТ робить мінус, бере раунд для своєї команди. 7 раунд взяв для Кодгіз, 7-2 рахунок. Надальше це перша половина, гранд-фінал турніру ММ Ланпаті Тернопіль номер 8 Ranking Cup. Ну і чітко все зараз, чітко відбувається. Ой-ой, знову включили витяжку, буде зараз фон у мене на мікрофоні. Ну, але це таке. Открывается у нас уже на B-Place. Денис минус 2 от него уже. Два хедшота. Что-то сегодня на хедшоты всех тянет с диглов. Да, хочу, кстати, сказать, я тоже заметил, что с дигли сегодня нормально все липлять. Особенно в этом матче финал Венерив, финал Лузерив, то есть там Ромарио тоже так липил. Непогано. Ну и...
Ну і восьмий раунд. Восьмий раунд беруть Кутгіз. Ну, по статистиці, от зараз я дивлюся на статистику Казнітеля Біос. 17 на 4, 12 на 6 ТТТ, 10 на 3 Інферно, Спецназік 5 на 5, 5 на 6 Вандал, ну, а Мумі, Вагман 8 на 9, 7 на 8 Деніс, Дерік Роуз 7 на 8, 3 на 10 Рара і Матео 2 на 8. Ну, капітанові завжди найважче грати в команді. Треба думати за всіх і за себе. Ну так, да, я за що говорю, за своїх, за суперників і за себе, треба думати взагалі, і дуже це важко. Так. Вона буде плент і надвину. 3 плюс 2 що ли будуть делать ребята? Ну, на А тут теж вже засада така, not bad. Чотирьом на длину. Інферно один нижній теж. Пішов розкит А. Ну і Казнітель першого попустили. Казнітель робить мінус рара. Дерік Роуз вбиває спецназіка, Казнітель робить ще один мінус, вбиває Андреа Матео. Дерік Роуз робить мінус Вандал, ну і ситуація 2-3, в більшості атака, Муми зараз залишилися двоє, Вагман і Деніс. Є АВП, до речі, Вагмана. Деніс робить мінус, вбиває Інферно, Казнітель вбиває Деніса, ну і залишився Вагман за АВП, не буде він жерлісто вибивати, буде старатися на мінус зіграти. Ні, все-таки збиває на верхню тежку і буде старатися сейвити свій девайс. Дев'ятий раунд для Кутгіз, ну і дуже досить впевнено зараз і отак от якось виривається на багато раундів вперед від своїх опонентів. Цікаво, чи зробить Матео ще один камбек. А в БО3 грають тоді? Да, БО3 фінал. Ну, одна виграна карта в Кутгіз вже вважаю, що є. Треба їм ще виграти Даст і буде на цьому, напевно, ГГ. Ага, ще так. Ну, читай лузерам, треба виграти дві карти для того, щоб перемогти на турніру вінерам. Всього на всьому. Артур Ковальчук, Immortal, пише, мум жорсткі. Лато. Два раунда взяли. Так, ну. Тут тобто, ребята по длині. Чекають зараз абсолютно всі позиції команда Кутгіз. Ой, не спалили, не спалили, тіпа, дивися, в гулку стоїть, ніхто його не бачить, ой-ой-ой, хто ж це там такий, фартовий. Деніс, і подивися, спиною. Зараз буде спецназіка вбивати, диви, ой-ой-ой, поспав в голову Казнітелю. Ну, от я не знаю, як його там не запалили, я ж його бачив на стрімі, ну, хоча в мене може бути слабший дим. Ой, що робить? Смотри, може дефюзити його, якщо би знав, де суперники знаходяться його. Та й... Мінусує його спецназік, просто прощив 10-й раунд для Кутгіз. Ну але там все рівно, от чувакові підфартило абсолютно круто. Дав мінус юспа. Ну, на жаль, все-таки другого не вбив, міг вибрати раунд. Так, да, до речі, якщо його там не прочекати, може дуже багато чого не робити, це Рара. Чую, є в банці тіпи. Ну і Рара пробує агресивно грати. Ну, зря. Робить мінус, буває Казнітеля. Ну, буває Вандал. Інферно буває Деніса, ну і от дивися, зараз... Ну, сьогодні, я не знаю, день якихось кривих флешок, хаєшок, от знов флешка мала летіти на длину, вдарилася в гол і зафлешила тупо цілу команду в банці. Майже в кожній грі, в яку я сьогодні стрімив, от хтось кидав криву хаєшку, криву флешку. Причому криву хаєшку настільки криву, що вона падала під 5 тіпів своїх. Нормально, може бути. Так, виходить у нас
атака на зигзага. Дарик, мені кажеться, трошки провтикав спочатку. Міг би він стріляти на вата раніше, щось він трошки думав. Стосується 2 ВП, що ли? Так, да. 2 ВП стоїться. І їх селять. О. Ну, вважається вже 11-й раунд для Кудгіз. Вагман делает еще один минус. На просвете. Ну и 11 раунд зараховываем в команде Кудгіз. Ще один мінус від Матео, бувається 15-ка, дивіться, два девайса вже вибили. От йому ми засейли набагато більше девайсів, ніж Кудгіз, там взагалі вижив тільки один чувак. Ну але 11-й раунд взятий, 11-2 рахунок. Два раунди нам залишається, подивитися до кінця першої половини. Ну а там можливий і камбекчик буде. Ой-ой, бігає у нас атака на. От Матео зафлешили, якби його не зафлешили, міг би він давати мінус. Але, до речі, Матео не виключає зума, навіть зафлешений. І от я зараз за ним дивлюся, і от не можу поняти, він упоротий чи що? От, нарешті. Нарешті він роздуплився. Де він? Виключив зум, там походу або мішка залагала, або що, ну просто був включений зум і він непонятно взагалі куди цілився. Дьорав виш на мішку. Ну і бомба стоїть на планті Б, вірвалися зараз атака. Вагман, рара роблять мінус 2, бувають. Мінус ще від рари, ой-ой-ой, два гравця атаки тільки залишаються. Мінус, ой-ой-ой, просто розбирають весь абсолютно контент, мінується бомба, третій раунд для команди Moom.ua і це радує. І це, чесно кажучи, дуже і дуже радує. 11-3, рахунок. Last round. Перший половин, ну і дивимося. Бачимо, що атака йде на 0. Ну а тут, до речі, Рара з Вагманом піджимають ДЛ. Дві хаєшки залітають. ТТТ зловили. Ой-ой, тут, по-моєму, трох просто зразу хаєшками придушили в банці. Приїхали ТВшка. В живих остався один казнітель проти двох гравців. У нього є плент на руках і... Делай, що хочеш просто. Ну так, да, і хвилина 16 у його розпорядженні. Ні, вбиває. Четвертий раунд саму мами. 11-4. Ну, на один раунд менше виграли в цьому фіналі, як в фіналі лузерів. Ну, але подивимося зараз, чи зможеться зупинити мумів від камбеку. Ну, в принципі, післядка зараз от від неї буде багато чого рішатися. Респа дуже хороша на Б, і це може бути Б. Фаст Б. Да, йдуть четверо типів фаст Б. Вагман йде через мідл. Ну, а тут хто буде приймати Б? Вандал вже зайняв точку. Зберігайте на платформу і... Кейн 2. Ой, занадто відкрився вандал. Забирає одного. Ой-ой, зробте різати. Ні, рара, вбиває вандала. Вагман робить мінус 2, хорош Вагман, спецназ як буває Вагмана, 2-3 ситуація, Дені Средовий, 4 хилса, бомба вже стоїть. Спецназ як робить мінус, буває Матео, 2-2. Ой-ой-ой-ой-ой, перезарядка в спецназ як Рарар його просто закоцав 4 хилсами. ТТТ буває Деніса, ні-ні, Рарар сотий. Ой, Рарар переслідує ТТТ, 5-й раунд для Moom.ua. Один слів буде від Кудгіз. Ну хоча, в принципі, зараз можуть взяти бай. Да, беруть бай. Чекай, чекай, я щось, походу. Ні, все правильно запрахував. Беруть бай муми, ну а Кудгізи сливають. Зигзаг, вбиває спецназіка, да, вбиває спецназіка. Денис делает еще минус Инферно. Дерек минус Казнитель, Вандал минус Денис. Тут уже ТТТ заходить в спину. Да нет. Забивают.
центрі був. Мідлі. І вандал. Теж в центрі. Теж його вбивають. 4 раунд для бумов. І от он. А ні, що сливають буми. Ой, ні, діґл, є спасибо. Діґл. Код Гіз. Сливають. Походу 2D, якщо не ошибаюсь. Ой, тут на парапет просто вибігає. Зараз Інферно вбиває Даніса. Даніс, походу, був флешон, і там вони просто один біля одного терлися. І є мінус. Вагман робить мінус Біос. Флеш на зігзаг. Мінус спецназік. Вандал всім респектом виходять і вбиває уже Тара. І без шансу просто. Це 7-й раунд для мумів. Ну, зараз будуть кутки збрати девайси. Я вже АВП віжу у казнителя. Ну і АВП є Вагмана. Ага. Вот так от. Що нам терять? Ніхто не проходив на 9. Казнитель смотрел именно эту точку. Ну а мы вообще на респе тусуются. Сейчас только идут в Т-шку. Ну а Казинчик уже стянулся на Б, розуміє, що зараз буде. Дають йому ап на платформу, він за ВП, в нього тут має бути краща позиція. Ні, і Вагман, смотри, теж за ВП. Увидел казнителя, но нет. Извини, но... Вот и відбувся, да, відбулася перестрелка снайперів обох команд. Сейчас Инферно должен принимать зигзаг. Да, выходит на морозе и живет. Помирает ТТТ на мидле. Ну, спец еще, в принципе, на парапете. Можем им давать зараз свои минуса. Да, дивися, спецназ робить ще один мінус. Ну, тут ще є один чувачок. Ой-ой-ой, прошивайте, прошивайте його. Матео. Завіс. Нет. Пошел дальше. В чат печатав. Я думаю. Ну і береться раунд кутгізами. 12-7 рахунок. Так, фаст от мумов на Б-плейс. Денис уже выходит слепой, он полностью минус от казнителя. Видит, минус еще от казнителя. Замахивается. Ох, что он встал! Просто прекрасный фа. Рара бывает казнителя. 3 в 2 ситуация, меньше вся атака. О, Вагман хорош, ставит минус вандал. И 2 в 2 ситуация. Бомба не на руках. Десь вона лежить. Вот, и нарешті зараз тільки піднімає Рара. Ну і саме головне, щоб його тут не збрили. Спецназик вже спину заходить, тут саме головна інтрига. Вагман виходить, буває Інферно, ну і спец сам. Хорош, ой, як хедшот залітає просто Рарі, ну і тут Вагман перестрілює спецназика, 8 раунд за мумами. Ну і... Ну, цікаво, цікаво, все-таки зараз розворачуються події, набагато цікавіше, ніж дивитися, як в нуль програють команди. Три зигзаги грають у нас. Защита, смотри, сносят уже вандала. Парапет, спецназик. Спецназик непоганий мінус поставив, Дарік робить мінус 2, буває спецназика і буває... Ой-ой, тут просто сумасшедші мінуси пішли, 9-й раунд за мумами.
Ну що, 9 раунд за мумами, 3 раунди різниці між командами, і зараз, в принципі, можуть муми добирати свої раунди. Ну і дивимося, виходять муми на Dell.